Вечір добрий. Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. І далі дивіться про таке. Довгоочікувані зміни, пенсійна реформа, не проїхати, черги на кордонах, конференція публічних виступів, talk about, медицина зсередині, проблеми галузі. Нагородили відзначення найкращим. Над військовими об'єктами в тилу літали безпілотники. Українські військові зафіксували 2 польоти безпілотних літальних апаратів над військовими об'єктами в Херсонській і Черкаській областях. Про це розповів спікер Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Речник АТО нагадав про сувору відповідальність за несанкціоноване проникнення, фото та відеозйомку стратегічних об'єктів Збройних сил України. Співробітники Служби безпеки України затримали 4 осіб, які запустили квадрокоптер поблизу військової частини у Херсоні. 11 сімей загиблих військовослужбовців, а також 9 осіб з інвалідністю першої, другої групи з числа військовослужбовців, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції та потребують поліпшення житлових умов, станом на 4 жовтня вже придбали собі житло на загальну суму майже 12,5 мільйонів гривень. Із цієї суми профінансованої у 2016 році 11 мільйонів гривень становить субвенція з держбюджету, а 1 300 000 – частина з місцевих бюджетів. Під час осіннього призову до лав Збройних сил України на Закарпатті планують набрати найменшу серед областей кількість призовників. Всього на строкову службу в Збройні сили, Державну спеціальну службу транспорту та Нацгвардію України в жовтні-листопаді планують закликати 10 460 осіб. Згідно з даними, оприлюдненими на урядовому порталі, з Дніпропетровської області планують набрати 980 призовників, Харківської – 700. Ці області повинні виконати найбільший план за кількістю призовників. Найменші показники у Донецької – 230 призовників, Луганської – 170 призовників та Закарпатської області – всього 155. Призовників. Під призив потрапляють усі чоловіки, громадяни України, кому вже виповнилося 20 років і ще немає 27. Вони повинні бути придатними до військової служби за станом здоров'я і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Пенсіонери таки отримують обіцяне підвищення пенсії. 3 жовтня Верховна Рада розглянула пенсійну реформу. Вона змінить підходи до наповнення пенсійного фонду і закладе основи зростання виплат, що передбачає прийнятий законопроект. Чого чекають від таких змін в Закарпатті? Дивіться у сюжеті. 3 жовтня Верховна Рада України схвалила законопроект про пенсійну реформу. Відповідно, за цей законопроект проголосувало 288 депутатів. Як получу на руки, буду знати, яка пенсія. Чим більше, тим краще. Щодо робочого стажу та віку, то думки в людей різняться. Одні кажуть, такий стаж виправданий, інші переймаються про те, що тривалість життя в Україні занадто мала. З моїм стажем, бо я в 17 років мав трудову вже, 43 роки стажу маю. Я рахую, що це дуже правильно. Людина має діставати стільки, скільки вона платила. Тобто заробляв много, много платив, значить много діставай. Я маю 58 років, я ще не дістала пенсію. Тож пенсійна реформа ухвалена. Згідно змін, пенсії зростуть і їх перерахують для 10 мільйонів пенсіонерів. Останній перерахунок відбувався ще в 2007 році. Тоді показники середньої зарплати становили втричі менше від сьогоднішніх. Перерахунок має збільшити пенсії в середньому на 700 гривень. Пенсіонери, що отримували мінімальну пенсію 949 гривень, отримуватимуть мінімум 1373 гривні. Знімається додаткове 15% оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. Особливе нарахування пенсій матимуть і військовослужбовці. У реформі наразі не йдеться про підвищення пенсійного віку, однак збільшується показник трудового стажу для виходу на пенсію. З 2018 року 60-річні українці зможуть вийти на пенсію, якщо трудовий стаж досягнув 25 років. Щорічно цей показник зростатиме на один рік і до 2028 року має досягнути 35 років. Держава може призначити також тимчасову допомогу в разі, якщо в них не буде 15 років страхового стажу після досягнення 65-річного віку. Щодо накопичувальної пенсійної системи, уряд зобов'язується розробити її до 2019 року. Спочатку запрацює вона для українців, які не досягли поки 35 років. А далі має запрацювати для всіх вікових категорій. 288 за. Закон прийнято. Щодо голосування за пенсійну реформу, яка, як нагадаємо, передбачає підвищення виплат для щонайменше 10 мільйонів пенсіонерів. Серед закарпатських народних депутатів підтримали пенсійну реформу Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Юрій Чижмар, Михайло Ланьо. Інші народні депутати від Закарпаття за реформу не проголосували. Серед них і ті, які свого часу не підтримували, і освітній закон, що передбачає в тому числі підвищення зарплат для вчителів та задорожній експеримент, що дозволяє будувати та ремонтувати дороги.
Ремонтувати дороги в Україні зможуть не всі компанії. «Укравтодор» хоче допускати до ремонту і будівництва автодоріг виключно компанії з досвідом роботи в країнах ЄС або Україні. Про це повідомляє прес-служба «Укравтодору». Там відзначають, що такі нововведення зумовлені збільшенням випадків участі і перемог в державних закупівлях компаній, які не мають техніки, кваліфікованих працівників і досвіду виконання аналогічних договорів. Також в «Укравтодорі» підкреслили, що документ має рекомендаційний характер. Рішення приймає кожна служба автомобільних доріг самостійно. На українсько-словацькому кордоні у українця виявили гексакоптер. Безпілотник у розібраному вигляді виявили прикордонники у пункті пропуску «Ужгород» під час огляду легкового автомобіля «Мазда». Нагадаю, напередодні неподалік держрубежу військовослужбовці відділу прикордонної служби «Ужгород» затримали групу осіб, які мали намір перемістити через кордон тютюнові вироби за допомогою безпілотника. Тоді біля них виявили пульт до малого літального апарату, запасні акумуляторні батареї та мішки з цигарками. Отож, про виявлену в автівці знахідку прикордонники повідомили представників Національної поліції. Біля міжнародного пункту пропуску «Ужгород» утворилася величезна черга вантажівок. Деякі водії стоять в заторі вже кілька днів. Що зупинило звичний ритм перетину кордону, спробували з'ясувати наші журналісти, тож більше інформації дивіться далі. Об'їзна дорога довкола Ужгорода перетворилась на стоянку для вантажівок. Більше 100 автомобілів впродовж останніх декількох днів безуспішно намагаються перетнути українсько-словацький кордон. Водії кажуть, стоять в черзі вже більше 3 діб. Однак ще навіть не під'їхали до пункту пропуску. Обурюються, за цей час могли б здійснити свій рейс в обидва напрямки. Щоб перейти, так сутки. Півтора, а тепер вже четверту вже на одному місці стоїмо. Що робити? Ну, бували, але не більше 2 суток. Ну, тут вже четверта сутка. Я б вже вертався за тих 3 дні. Ну, вертався, вже б вигружався точно там. В Державній прикордонній службі ситуацію з чергами пояснюють збільшенням транспортних засобів, які намагаються в'їхати саме до Словацької Республіки. Адже на відміну від інших суміжних країн, членів ЄС, останнє є найдешевшим варіантом для подальшої подорожі водіїв вантажних транспортних засобів. Велика кількість водіїв вантажних транспортних засобів опирають саме цей пункт пропуска, адже слідуючи в Словацьку Республіку, вони сплачують менші кошти за дозвіл для вантажних перевезень на територію Словаччини. Це перша причина. Ціна дозволу набагато нижча, ніж, наприклад, якщо б вони слідували в Польщу, в рази менша. 56 євро в Словаччину і від 300 євро і вище в Польщу. Друга причина – це те, що дозволів на Польщу на даний момент набагато менше, ніж на Словаччину. Ну і плюс є різниця в законодавстві членів Євросоюзу, а саме Словаччини і Польщі, на ввіз пального. В Словаччині немає обмежень. Тобто вони можуть завозити повні баки дизельного пального, а в Польщу лише 200 літрів. У свою чергу пункт пропуску як з українського, так і словацького боку працює в штатному режимі. За добу тут пропускають близько 200 вантажівок. Із збільшенням транспортних засобів словацька сторона залучає додатковий рентген-апарат для перевірки вантажівок. Однак навіть це не допомагає в короткі строки пропустити всіх бажаючих перетнути кордон. Що стосується контрольних операцій, то всі вони здійснюються встановленим штатному порядку. Близько 70-80 транспортних засобів, що зміна оформляється на виїзд з України. Це за добу складає 200 до 200 транспортних засобів. Жодної затримки ні зі сторони контрольної служби України, ні зі сторони контрольної служби Словаччини немає. І якщо порівняти останній тиждень, це який пройшов, і останній тиждень 2 місяці тому, коли не було таких накопичень, тобто різницю в часі оформлення немає. Тож, аби не провести декілька днів в черзі, прикордонники радять водіям вантажівок обирати інші пункти пропуску. Чергове скандальне викриття на кордоні. На отриманні хабара затримали військовослужбовця. Так, 3 жовтня відділ внутрішньої безпеки Держприкордонслужби України спільно з представниками військової прокуратури задокументували факт надання військовослужбовцям Мукачівського прикордонного загону частини хабара іншому військовослужбовцю. За ці кошти планувалося отримати сприяння у безперешкодному переміщенні тютюнових виробів через державний кордон України поза пунктами пропуску. Після проведення обшуків було виявлено близько 300 ящиків контрафактного тютюну на суму понад 2 мільйони гривень. Цигарки порушники ретельно маскували та, скоріш за все, готували для переміщення через кордон. Наразі тривають подальші перевірочні заходи.
На Виноградівщині в селі Петерфолво водій протаранив бетонний паркан. 39-річний місцевий мешканець, який перебував за кермом автомобіля Toyota Corolla, не впорався з керуванням та в'їхав у бетонну огорожу. Рятувальникам за допомогою спецтехніки довелося навіть визволяти з автівки пасажира. З важкими травмами його доправили до Виноградівської лікарні. Вчили допомагати іншим. В Ужгороді запрацювала так звана школа волонтерів. Семінар, що зібрав жителів з усієї області. На навчання прийшло більше півсотні закарпатців. Як проводили заняття та чому навчали, розкаже Мар'яна Мартин. Жителі Закарпаття вчилися, як стати волонтерами. У рамках трьохденного семінару «Школа волонтерів» небайдужі вчилися працювати в одній команді, організовувати роботу якісно та найбільш ефективно. Поділено на декілька етапів. Іде від навчання, що таке є волонтерство, до різних форм, як розвинути, як комунікувати, як писати гранти. Для того, як заохотити людей, саме волонтерський рух, він кращий і допомагає людям бути більш добрішими, щирішими. Теоретичні та практичні знання, у рамках яких планують розширити мережу волонтерів по усій Україні, надавали закарпатцям волонтери із Києва. Це наразі досить актуальне питання, але от, на мою думку, рух волонтерства у нас зажив по-новому. Це з 2014 року. На жаль, або на щастя, не можна так сказати. В зв'язку з цими подіями, все ж таки, люди прокинулися, почали заново якось думати, дивитися на цю ситуацію, і все ж таки ми стали більш активними. Тому от ми зараз з такими тренінгами підтримуємо цю ініціативу і намагаємося спрямувати людей в такому русі. Пані Тетяна Ужгородка волонтерить вже не перший рік. На її рахунку чимало ситих солдатів, одягнених без хатчинків та щасливих дітей. Однак жінка каже, школа волонтерів для неї не зайва. Ділиться здобутим. Настільки насичена ця школа, що маса позитивних емоцій, маса ідей виникає. І ти починаєш розуміти, що ти не один, що ти відданий цій справі. У загальному навчання пройшло більше півсотні закарпатців. Як результат, школи планують реалізувати спільні нові проекти, що дадуть змогу як допомогти потребуючим, так і збільшити коло небайдужих. В Україні активно взялися за оновлення спортивних об'єктів. У 2016-17 роках в Україні в реконструкцію і будівництво спортоб'єктів інвестували понад 470 мільйонів гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. У 2017 році реалізується 84 проекти з будівництва, реконструкції, ремонту спортивних майданчиків, басейнів, залів, ЮСШ, стадіонів по всій країні. У тому числі в райцентрах та селищах. На це у поточному році уряд виділив майже 374 мільйони гривень. Проекти реалізуються шляхом співфінансування з органами місцевого самоврядування, тому загальну суму витрат можна подвоювати. Міністерство охорони здоров'я України у 2018 році планує запровадити електронний рецепт. Про це повідомили виконуючі обов'язки міністра охорони здоров'я на засіданні уряду Уляна Супрун. За її словами, це дозволить ефективно відслідковувати статистику пацієнтів. Чиновниця пояснила, що лікарі будуть виписувати такі рецепти, які не можна ні підробити, ні загубити. Головна проблема медицини – недостатнє її фінансування. Такий висновок роблять як пацієнти, так і медики. Хоч реформування медицини ніби розпочалося, та поки результатів покращення не видно. Як зараз працюють у сільських амбулаторіях та з якими проблемами стикаються, дивіться у наступному матеріалі. У Велятинській амбулаторії загальної практики сімейної медицини надають місцевому населенню кваліфіковану первинну лікувально-профілактичну допомогу, здійснюють його диспансеризацію та моніторинг за станом здоров'я. Все так само, як і в інших амбулаторіях на селі. Навіть краще, місцеві до персоналу тут ставляться з повагою і, що головне, з довірою. Професійні у нас медсестричка сімейного типу, доктор. Я довіряю нашим лікарям. До прикладу, пані Надія – сімейний лікар. Наразі йде другий рік її роботи після закінчення університету. Молодий спеціаліст із Хуста каже, що їй цікаво вести свою власну медичну практику на селі. Вона наразі один лікар на село, тож розуміє всю складність та відповідальність. Лікарю нині доводиться охопити і дітей, і дорослих, тобто усе 4-тисячне населення Велятина, а то і більше. У нас робочий день з 8 до 15, 42 до 4 години. Кожного дня є люди, по 25 пацієнтів, по 30, просто більше фізично не встигаєш. І що ще є визова, патронаж на дому – це є діти до року,
І так само, ну, кожного дня так проходить, але пацієнти є, люди ходять, у нас є ЕКГ, кабінет, ми робимо кардіограми, у нас є аналізи, правда, аналізи такі вузькі, потім є фізкабінет, так само назначаємо фізпроцедури. То, що ми можемо, то ми все робимо на селі. Звісно, якщо медична допомога обмежена, тоді пацієнтів тутешні медики направляють у район. Зараз у нас дуже хороші умови, зроблено ремонт, в амбулаторії взимку тепло. Маємо всі необхідні предмети для догляду. Я працюю дитячою медсестрою для догляду діточок. Все добре зараз. Єдине, що не до вподоби селянам, так це ціни на ліки. Кажуть, вони захмарні, багатьом не під силу. Мені добре, я прийду по кожня, коли треба. Ну, ліка в мене немає, тепер так ліку ні. Ніяких дешевих, ви розумієте? Постійно я на ліках і в мене ніякої скидки не є. Тяжко. У мене є пенсія, 1765 роблю. Забезпечення амбулаторії медпрепаратами мізерне, вистачає лише на найнеобхідніше. Щодо медичного устаткування, то тут теж не без проблем. Ми даємо певний перелік медикаментів, нам виписують, і ці медикаменти треба розраховувати на цілий рік. Тобто ми якби намагаємося трошки економити. Якщо є такі, то люди самі собі купляють медикаменти, а також ми маємо собі розрахувати, аби в нас було на невідкладку, тобто на весь рік. Тому що раніше нам ніхто кошти не виділить, ми медикаменти не закуповуємо. Звичайний портативний такий новий кардіограф, такий мають всі майже амбулаторії. Фізкабінет у нас обладнання, звичайно, старенький, там немає нічого нового. І так більше з обладнання немає нічого. На рахунок щеплень, то вакцинами медзаклад забезпечують. Однак дещо доводиться чекати. Наразі ж план щеплень виконаний. Основна найбільша проблема медицини – досі залишається недостатнє її фінансування. Але фінансування медицини, тобто медикаменти, потім зарплата лікарям, медичним сестрам, плюс на Хуський центр МСД жовтні місяця нема коштів на зарплату. Люди, звичайно, вже їхні. Взагалі оптиміст впав, ніхто не хоче ходити на роботу. Це проблеми одні ті самі завжди. Коли таке медичне реформування дасть бажаний результат – питання. Закарпатці отримали державні відзнаки та нагороди від президента України. Зокрема, серед нагороджених – художники, артисти та журналісти. На урочистостях побували мої колеги, тож більше дивіться у сюжеті. З нагоди Дня Незалежності України п'ятеро закарпатців отримали державні нагороди від президента України. Зазначений особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток України. Тому сьогодні, ви бачите, були вручені тільки почесні нагороди. Тут в основному митці, журналісти, художники. Явно для них це на все життя. Так, серед нагород почесне звання народного художника України отримав Степан Шолтес. Всі ж інші удостоїлись званням заслуженого, а саме журналіста, природоохоронника, художника та артиста. Зокрема, співачка та фольклорист Віра Баганич – одна із перших виконала закарпатську пісню, яка стала символом Революції Гідності – «Пливе кача поти сині». «Пливе кача поти сині» я записала ще в 59-му році. І ще тоді я в закарпатському хорі не працювала, я її записала в своїй мами. І я з нею їздила навіть від самодіяльності в Київ, бо я дипломат першої ступені, як співачка тоді була. Тому мене взяли і в закарпатський хор працювати. А от «Пливе кача поти сині» у 72-му році фірма «Мелодія» ще записала її як цей. А потім вона от стала зараз оці всі роки. Всі відзначені закарпатці нагородами пишаються та кажуть, вони були здобуті важкою працею, яку покидати не збираються. Адже почесне звання заслуженого та народного не дає підстав зупинятись, а навпаки додає сил приносити користь суспільству. Заслужений журналіст України – це все-таки одна з найбільших нагород, які є в журналістиці в Україні. Народних журналістів у нас немає, є тільки заслужені. Тому далі вже, я не знаю, хіба на пулітцерівські премії, де мені подаватися. Ну, премія – це за проєкт «Оцей втрачений Ужгород історичний мій». Він вже майже 3 роки, я над ним працюю і продовжую. І кажу, що так сьогодні на нагородженні сказала, у мене ще стільки тем на роки. Тобто, якщо не втомитись мене читати, то буду вам писати ще довго. Також серед нагород, згідно указу президента, відзнакою за гуманітарну участь в антитерористичній операції був відзначений очільник Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга.
Три із шести найчастіших річок України течуть через Закарпаття. До списку найчастіших річок України увійшли три закарпатські – Тиса, Уж та Латориця. Експерти, аналізуючи рівень забрудненості великих річок і водойм країни, дійшли висновку, що у жодній річці України немає кришталево чистої води. Відносно чиста вода тече у шести річках країни, з них великі – Тиса, Уж та Прут, маленькі річки – Латориця, Бистриця та Ірпінь. У двох річках басейну Приазов'я, Кальмусі та Кальчику ситуація найгірша. Тільки за 2017 рік дослідники зафіксували понад 27 випадків масштабного забруднення вод сполуками міді, хрому та азоту. Великі підприємства регіону дуже часто скидають у воду цих річок свої відходи. Помірно забруднена вода тече у головній річці країни Дніпрі. В обласному центрі відбулася перша так звана конференція публічних виступів під назвою «Talk About». У Ужгородці мали нагоду почути запрошених спікерів, людей, які мають певний життєвий досвід у різних сферах, і були готові з ним поділитись. Про що саме говорили під час публічних виступів, розкажуть мої колеги. Конференція публічних виступів під назвою «Talk About» зібрала під одним дахом спікерів, які реалізували себе в різних сферах життя. Та всіх охочих ужгородців, яким цікаво почути їх успіх, тим самим взяти для себе корисну інформацію. «Talk About» – це конференція публічних виступів. Ми мали на меті об'єднати спікерів, які мають досвід в певній сфері своєї діяльності, які надихнені тою роботою, якою вони займаються, і поділитися цим з нашими глядачами. От, конференція буде проходити за 15 хвилин, виступи кожного спікера на свою обрану тему. Тематика розповідей торкалась майже всіх сфер життя людини, як вдома, так і на роботі. Першочергово в мене була інша тема, навіть інші дві теми для виступу. Далі якось під час однієї зустрічі з Олею мені просто прийшло в голову саме ця тема. Моя тема теперішня називається «Страх. Наш друг чи ворог?». Страх асоціюється з якимись негативними емоціями, досліджують його негативний вплив на життя і на організм людини. Загалом, мені ж було цікаво подивитися на цю тему трошки під іншим кутом, зрозуміти, як можна використати страх на свою користь. Хоч конференція публічних виступів відбулась вперше, захід відвідали декілька десятків ужгородців та навіть з інших районів області. Всі вони прийшли не тільки послухати, але й взяти щось для себе від почутого. Багато хто прийшов до конкретної теми спікера. Поки що самі ближчі мені дві теми. Це одна стосовно страху, тому що займаюся бісероплетінням і хотілося б себе реалізувати в цьому, але от є певний страх у невдачі. Хотілося б послухати, як би це мені допомогло. І ще одна тема – це декретна відпустка, тому що планую в неї йти в скорому часі, і як би там себе не втратити, можна так сказати. Відвідала я цей захід, тому що це, я думаю, що це дуже цікава подія для Ужгорода, тому що це прекрасна можливість безкоштовно відвідати лекції, послухати дійсно цікавих людей, чимось надихнутися і дізнатися щось цікаве. І я дуже сподіваюся, що оце «Talk About» буде постійним явищем для Ужгорода і буде тільки розвиватися. Як розповідають організатори, метою заходу не було отримати фінансовий прибуток. Тож вхід на конференцію публічних виступів був вільним. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Нарешті ремонтують, дочекались відновлення. Експериментальні класи, нова українська школа. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось незабаром.